Бачимо, Мільохін тут підхоплює на Щербатова скидував, що правда влучив у захисника суперників. До Бойка шайба відскочила. Бойко на Мільохіна. Мільохін. Накрутив тут всіх і пас, який віддав. Ой-ой-ой, Владислав Бойко відкриває рахунок у матчі. 1-0 на користь Маріуполя. Вигадав. Ну тут потрібно раніше повтор показувати. Супер. Ще одна спроба. Скидка на Бойка. Бойко сьогодні вже закидав і закидає вдруге. Владислав Бойко робить дубль. З передачі Еліазера Щербатова. Дивимося ще раз на швидкості. Скидка від Щербатова. Не поспішав Бойко. Змістився. Костіков, технічний хлопець. Накрутив ще на декілька захисників. Скинув на партнера шайбу. Назад отримав. І як красиво ж Костіков ставить крапку в цій атаці. Він її розпочав, він її завершив. Польці. Довелося так за хвилину потриматися. Ну, в підсумку все ж вправляються у захисті. Маріупольці, але ненадовго обрізаються. Ну, якось дуже мляво вони виглядають на старті і пропускають через це. Суперагресивним пресингом. Тиснуть на контратака у меншості від Маріуполя. Лисенко проходить його пас. Ой-ой-ой-ой-ой. А ось це дуже прикра ситуація. І тепер ще й в більшості опинилися. Здавалося б. Твердохлєбов не виграє це вкидання. Глибарс намагається атаку швидку привести, та не вдається. Шайбу переводили на лівий фланг і вже ним проривалися. Коваленко скинув на Лисенка. Лисенко під лівий борт. Твердохлєбов. Шайба. Кидок і є взяття воріт. Здається, від ноги Костікова. Шайба. Він його воріт перетинає. Останній момент захисник ключку підставляє. І шайба навіть у повітря злетіти не змогла. Непоганий пас. Ну, Осіпов довго думав. Це правда. Суперника дозволило з другої спроби себе на вдачу перевірити. Ось цей епізод. Бачимо рикошет. Осипову допомагає. Бойко. Владислав Бойко. Шукає партнерів. Довго бачимо у куту тут. Постояв. На Мільохіна пісеньку скинув. Нічого, вирішив не вигадувати, але Мільохін на рівному місці вигадав. Ледь не втратив грубий знаряд. Якби там не Бойко, то контратака вже була. Але контратаки не буде, тому що Маріуполь повертає собі перевагу 4 шайби. Дивимося повтор. Бойко. Де на Мільохіна? Мільохін кидає. І рикошет якраз ідеальний для... Намагається затиснути суперника Лещата. Тим паче більшість дозволяється зараз зробити. Кидок з гострого кута і є взяття воріт. Красива комбінація від білого барсу. Та ні, друзі, перепрошую. На воротах Максим Дуве, і Дуве пропускає. Такий снайперський постріл красивий. Дивимося ще раз. Проходить тут ще передача така. На то... Ось якби не оці помилки барсів, так, у меншості суперника пропускати під час своєї більшості. Що логічно. Ой, момент який! І до мінімуму скорочують відставання білоцерківці. Ой-ой-ой. Посипалися сталеві чайки, але щодо сталевих тепер є питання. Особливо в цьому матчі.